Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». 17 грудня міністр інфраструктури України Владислав Критлій повідомив, що на участь у конкурсі щодо передачі в концесію майна державного підприємства «Стовідорна компанія Ольвія» надійшли заявки від 3 компаній з України та Катару. Інформація з сайту міністерства. 24 грудня голова робочої групи з підвищення ефективності взаємовідносин підприємства морегосподарського комплексу з громадою міста Миколаєва Едуард Волошинович, який раніше закликав передати порт місту, оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук звернення до президента України із проханням зупинити проведення концесійного конкурсу в такому вигляді, як це відбувається сьогодні. Отже, про те, які претензії у представників Миколаївської громади до перебігу концесійного процесу конкурсу, чим може бути корисна передача порту в концесію місту, ми говоримо з нашим гостем. Едуард Волошинович, голова вищеназваної робочої групи і радник Миколаївської міського голови. Вітаю. Вітаю вас. Телефон студії незмінний, 76-92-33. Якщо маєте запитання, побажання, у вас залишається близько 25 хвилин, може навіть трошки менше. Ну, трошки передісторії. 5 березня цього року в Миколаєві на території порту Ольвія розпочалась робота з підготовки концесійного конкурсу на передачу в концесію портів Ольвія та Херсон. Того ж дня, на той момент, в якості міністра інфраструктури, Володимир Омелян говорив журналістам і портовикам, що передача порту в тривалу концесію потужній приватній компанії забезпечить збільшення надходжень до бюджетів різних рівнів до 58 мільярдів гривень, виплату пайового внеску на користь Миколаєва – понад 70 мільйонів гривень, та щонайменше 240 мільйонів гривень для місцевих бюджетів за перші 5 років реалізації проєкту. І практично в той же момент ви виступили з ініціативою передачі порту Миколаєву безоплатно в концесію. Саме фінансові розрахунки стали причиною? Добрий вечір, телеглядачі. Ну, по-перше, ця теза про ефемерні мільярди гривень до бюджетів усіх рівнів, ну, якась, мабуть, несенітниця, тому що ці цифри не відповідають дійсності. Дійсно, я чув ці цитати від спочатку минулого міністра, потім ці цифри повторював теперішній міністр інфраструктури, що бюджети усіх рівнів за термін в 35 років, за весь термін концесії отримують 58 мільярдів гривень, а сума інвестицій складатиме 17 мільярдів гривень. Але це не відповідає дійсності, тому що, наприклад, концесійний платіж, передбачений концесійними умовами, до державного бюджету там близько 110 тисяч гривень на рік. Тобто за 35 років це менше, ніж 4 мільярди, а не 58 мільярдів. Що стосується самого конкурсу, то ви пам'ятаєте, і ми всі пам'ятаємо, що міністерство, як орган, який розпоряджається цим майном, який керує їм, я маю на увазі порт Ольвія, розповідало про те, що, незважаючи на те, що порт Ольвія є найновішим, найсучаснішим портом з усіх державних портів України, є необхідність і обґрунтована для передачі його в концесію, для того, щоб, тому що держава не спроможна нормально утримувати, забезпечувати експлуатацію і оновлення інфраструктури порту, укріплення причалів і тому подібне. Разом з тим, в конкурсних умовах при передачі майбутньому концесіонеру врахована лише одна вимога – це концесіонер за власні кошти, за 1,5 мільярда гривень, повинен для себе построїти, побудувати термінал, зерновий, черговий зерновий термінал. Що ми бачимо? Де тут інтерес держави, де тут закладена в концесійних умовах вимога до майбутнього концесіонера про вкладання коштів в основні фонди, в державне майно, в причальні стінки і так далі. Далі нам розповідали і міністр пан Омелян, і міністр Владислав Криклій розповідали про те, що на концесію порту проводиться величезна робота, стоїть черга, понад 40 фірм з компаній з мировим ім'ям, світовим ім'ям, з понад 10 країн, а саме 11 країн світу, стоять в черзі, щоб приймати участь в цьому концесійному конкурсі. Також, як один із моментів, які були, на жаль, із небагатьох моментів, які були враховані за пропозицією від громади,
міністерство включило до конкурсних умов таку строчку, що бали будуть оцінюватися в тому числі з урахуванням пропозицій, які надасть майбутній концесіонер або учасник конкурсу щодо фінансування інфраструктурних проєктів в місті. Тобто, хто більше закладе в цю строчку коштів, той матиме більше шансів виграти в цьому конкурсі. Що ми бачимо сьогодні? До сьогодні трошки згодом. Я хочу уточнити просто поступово. Ви згадали про те, що на певні поступки так міністерство, ну, на єдину пішло, це поставило рядок, що хто більше на інфраструктуру міста витратить, той матиме преференцію. Це внаслідок чого сталося? І я хотів уточнити, от крім того, що ми спілкувалися в цій студії, крім того, що ви зверталися з офіційними листами до міністрів, ну, принаймні, до минулого міністра інфраструктури, що ще робила міська влада для того, щоб реалізувати цю задумку і отримати в концесію порт? Ну, по-перше, звісно, коли постало питання про те, що держава має намір передати у концесію такий актив, державний актив суперприбутковий, як морський порт Ольвія, то, звісно, що проводилась відповідна робота, і місто, крім того, що міська рада зверталася до прем'єр-міністра, до міністра інфраструктури, обласна рада підтримала звернення міської ради. Потім, звернення вже до нового уряду? Це ще було до міністра, це до президентських виборів. Потім, після президентських виборів, було звернення вже до теперішньої влади, також підтримана депутатським корпусом міської ради про передачу об'єкта в концесію, щоб цей порт був переданий до концесії, але не на концесійному конкурсі у якоїсь офшорній компанії, а міській раді. Тобто, щоб міська рада в особі комунального, наприклад, підприємства взяла цей об'єкт до концесії і мала можливість розвивати його з урахуванням інтересів мешканців. Тому що ми розуміємо, що і бачимо, як останні роки Міністерство інфраструктури, до компетенції якого належить управління морським портом, який сьогодні по місту Миколаєву перевалюється більше 30 мільйонів тонн вантажів на рік. Це половина з них іде автомобільним транспортом, 15 мільйонів тонн. 15 мільйонів тонн, якщо перевести на одиниці великовантажного транспорту, то це більше, ніж 500 тисяч автомобілів на рік. Це 1,5-2 тисячі вантажівок на день проходять містом Миколаєв. Морський порт розташований в центральній частині міста Миколаєва. Об'їхати Миколаїв, не проїжджаючи через центральні вулиці, неможливо. Так само і ті порти, і термінали, які розташовані в Корабельному районі. І при цьому Міністерство інфраструктури, розвиваючи і надаючи можливість приватним інвесторам на території морського торговельного порту розвивати потужності, а сьогодні морський порт вже 16 мільйонів тонн перевантажує, ніяк не вирішується питання щодо трафіку містом, ніяк не вирішується питання щодо екології. Що зараз трапилось, виявляється, що хтось, інвестори, люди, які вклали кошти, вони з одного боку роблять добру справу, займаються бізнесом, надають робочі місця, але вони заробляють кошти за рахунок того, що руйнують інфраструктуру, забруднюють екологію. І всі ми, миколаївці, повинні брати участь в ремонті доріг, мостів, по яким йде трафік, і отримувати ці негативні наслідки у вигляді екологічного забруднення, яке потім випливає в дуже погані справи. Як реагували урядовці на ці тези? Урядовці реагували таким чином, що у нас є концепція, наприклад, міністр Амелян, коли ми з ним зустрічалися, він каже впряму, що нам потрібно для заходу показати картинку, що ми можемо провести, це перший пілотний проєкт, і ми маємо його провести концесію, показати всьому світу і заходу, що ми спроможні нормально провести концесію. Ми, як містяни, ми кажемо, що нам не потрібна концесія як картинка,
картинка. Тому що для вас картинка, і вас завтра не буде. А ми плануємо тут жити все своє життя. Ми тут народилися, ми тут плануємо жити і дихати цим повітрям. А до речі, за обстеженнями, які відбулися в минулому році, місто Миколаїв за викидами формальдегідів знаходилося на 7-му місці по Україні. За містом Миколаєвом йшов Кривий Ріг. В цьому році місто Миколаїв знаходиться вже на 5-му місці. А звідки ж така проблема? Від чого вона виходить? Якщо промисловість не будується за ці роки, але збільшується обсяг перевантаження, перевалки в портах, будуються лише термінали. Так, а чи потрібно нам такою ціною? Я розумію, що економіку потрібно розвивати, перевалку можливо збільшувати, але тут питання необхідно вирішувати в комплексі. Сьогодні міністерство каже, що ми будемо, здається, маємо об'єкт в концесію, будемо розвивати на майбутній концесіонер, і ми це закладаємо йому в конкурсні умови, в концесійні, він принаймні збільшить ще на 2,5 мільйона тонн на рік обсяг перевалки, а це 80 тисяч автомобілів на рік. Але міністерство ж не каже, як воно буде вирішувати питання, наприклад, Широкобальського моста або, можливо, об'їзної дороги навколо міста Миколаєва. До речі, на відновлення якої, по різним оцінкам, необхідно біля 1 мільярду гривень. І знову бюджет, або державний, або місцевий, в місцевому бюджеті немає таких коштів, я маю на увазі обласний бюджет, буде шукати кошти для того, щоб відновити дорожнє покриття, для того, щоб ті, хто займається перевалкою, могли нормально їздити і заробляти собі кошти. Тобто... Минулий уряд не прислухався до... Минулий не прислухався. Цей уряд, на жаль, ті люди, які ведуть питання концесії, вони залишилися. Це офіс реформ при Міністерстві інфраструктури, це ЄБРР, яке супроводжується. Зверталися вже до нового уряду? Новий склад... Друге звернення міської ради було вже до нового складу Кабінету міністрів і до нового міністра. Потім окремо в серпні міський голова звертався, ви пам'ятаєте, був брифінг міського голови разом з Героєм України Олексієм Вадатурським. І вони, міський голова, підписав звернення до президента України щодо передачі в концесію місту Миколаєва, цього порту. Разом з тим, питання позитивно не вирішилося, і я все ж таки відчуваю, що, можливо, президент не володіє всією інформацією, тому що, можливо, йому її об'єктивно ніхто не показує. І коли президент був перші рази вже в якості президента України новий обраний в Верховній Раді, то він ставив завдання міністрам і Кабінету міністрів. Одним із завдань було передати до кінця поточного року в концесію порт Ольвія і порт Херсон. Але, я так розумію, що у президенту багато дуже питань було, і це одне із питань, яке йому написали, і він його озвучив. Якщо урядовці не реагують на ці звернення, то не факт, що і президент відреагує, але все ж таки спробувати варто було. До вашого звернення зараз підійдемо. Я хочу майже покроково так. 9 грудня міністр інфраструктури Владислав Криклій назвав під час брифінгу компанії, що претендують на участь у конкурсі з передачі в концесію Херсонського морського порту. Нагадаю, саме ці два порти, порт Ольвія і Миколаєві і Херсонський морський порт, стали першою парою, яку планують передати в концесію. Сказав, що бажаючи отримати в концесію порт Ольвія, стануть відомі найближчим часом. Це було 9 грудня, нагадаю. І пояснив, у чому він і урядовці бачать користь від концесії. Послухаємо Владислава Криклія. Чому взагалі концесія? І саме портів. Якщо взяти топ-100 найбільших портів світу, то 87 з них вони здані наразі в концесію. Тобто це ми не намагаємось вигадати велосипед, а це насправді вже нормальна світова практика. Держава має формувати політику, держава має захищати інтереси бізнесу та громадян, а там, де бізнес може краще демонструвати там ті управлінські функції, які там не завжди притаманні державі, треба, звісно, що це передавати до приватного сектору. Власне, цю філософію підтримує прем'єр, цю філософію підтримує уряд. І тому, звісно, скажу наперед, що ми не зупинимось тільки на цих концесійних проектах, а будемо впевнено рухатись вперед і нарощувати обертів.
Ну, бачите, основна теза та сама. Держава не може в деяких, принаймні, галузях ефективно керувати, тому треба приватного власника. Ну, про муніципальні можливості, щоправда, тут не йшлося. І тим не менш, як ця теза вам? Наскільки логічно здається? На жаль, ми маємо дуже багато прикладів, коли держава не лише неефективно управляє державним майном, але ще й неефективно його приватизує. А я вважаю, що концесія в даному випадку і в даному вигляді – це майже приватизація, але відсрочена. І ми дуже добре, наприклад, я пам'ятаю, коли ЧСЗ, Чорноморський суднобудівний завод, був приватизований, і що нам обіцяли, і що нам казали, що є важелі в разі невиконання інвестиційних зобов'язань з боку майбутнього власника, фонд державного майна поверне державі зі штрафними санкціями і так далі. Раніше був позитивний приклад з океану. Так, і тому тут різні приклади, в тому числі і негативні. Крім того, пан міністр каже, що 87 із 100 портів знаходяться в концесії. Але хто їх бере в концесію? На яких умовах вони взяті в концесію? Це фірми, компанії зі світовим ім'ям, наприклад, да? Напевно. Або це ті порти, які вже знаходились не в дуже гарному фінансовому стані, можливо, так? Що ми маємо сьогодні? Маємо найновіший, найсучасніший в Україні порт, який, задіяний, можливо, або там територія якого на сьогодні завантажена не більше ніж на 15% задіяна в виробничій цій діяльності. До того ж спеціалізований. Він був принаймні готовий перевантажувати. До того ж високоліквідний. До того ж той, який має потенціал до розвитку. І саме по ньому приймається таке управлінське рішення центральним органом виконавчої влади, що його необхідно чомусь передати до концесії. От такі питання. Давайте щодо претендентів зараз поговоримо. Компанії, які подали заявки по Херсонському порту, 4. На тому ж брифінгу 9 числа говорив Владислав Криклій. Серед них турецька, грузинсько-швейцарська, таке ось дивне трошки поєднання, можливо. Та ще два претенденти з українським корінням. Вже 17 грудня на сайті міністерства з'явилася цитата Владислава Криклія. Він повідомляє, що визначилися претенденти на концесію порту Ольвія – це три компанії з України та Катару. І вже після цього ви звернулися до президента, так, трошки про мотивацію. І з чим саме звернулося? Так, я є, крім іншого, як представник від міста Миколаєва, є членом конкурсної комісії з концесії. Але ця інформація є у відкритих джерелах. І дійсно так, на сьогодні, вже після останнього дня прийняття документів до конкурсу, в конкурсі, принаймні зараз, до цього моменту, беруть участь дві компанії. Одна фірма, вона миколаївська, напряму афілюється з одним з діючих керівників порту Ольвія. А друга фірма – це фірма з катарським корінням, катарська фірма. Назви можете озвучити? Назви я так до букви не пам'ятаю, в засобах масової інформації. Але точна інформація щодо зв'язків, так? Так. І це з відкритих джерел, з відкритих баз, це відслідковується. Але якщо щодо першої фірми, можливо, на мою думку, ця фірма, можливо, не відповідатиме вимогам до участі у конкурсі, тому що там і відповідний досвід стивідорної діяльності, там і так далі. І я не виключаю, що вона, її пропозиції будуть відхилені, а таким чином у конкурсі прийматиме участь одна фірма. А що ж це за конкурс, скажіть мені, коли одна компанія бере участь в конкурсі? Крім того, Катар. Катар – це взагалі офшор. Насправді. І я думаю, що ніхто не зможе кінцевих бенефіціарів навіть з'ясувати, хто в цій фірмі. Ця фірма з тієї інформації, яка видана в офіційні джерела, а інформації дуже небагато. Я, наприклад, через Google зміг знайти лише по назві цієї фірми, лише сайт цієї фірми. І те, що ця фірма приїжджала на... Представники цієї фірми приїжджали в цьому році на порт Ольвія з'ясовувати питання, які їх цікавили щодо майбутньої неможливості взяти участь у концесії. І то ця інформація, я так вважаю, була надана саме цією фірмою під час візиту. Більше інформації в інтернеті я знайти, принаймні, не міг. Але навіть на сайті написано, що ця фірма існує всього 3 роки.
ну і нібито здійснює діяльність стевідорну в Катарі. Що це за фірма? Ну, я наполягаю, і ну, здоровий глузд каже, що, хлопці, якщо нам казали те, що конкурс необхідний для того, щоб була змагальність, щоб прийшли фірми зі світовим ім'ям, вони між собою змагались і надавали найкращі, обирали їх, хто найкращі умови для, в тому числі, міста, або в першу чергу для міста запропонує, то сьогодні ми бачимо, що фактично один претендент, і що, це називається конкурс? А на що це конкурс? І тому я, як голова робочої групи з питань взаємодії морегосподарського підприємства, морегосподарського комплексу з громадою міста Миколаєва, підписав таке звернення до президента України, що ну, хоча б до з'ясування ситуації, а можливо, ну, якось по-іншому необхідно переголосити конкурс, тому що, щоб призупинити цей конкурс вольовим політичним рішенням, тому що є, ну, є побоювання обґрунтовані в тому, що це ну, або приховано приватизацію. Ну, в будь-якому випадку це не є конкурсом в тому вигляді, в якому ми очікували. Конкуренції нема, так. І є побоювання в тому, що підприємство, яке розташоване на території міста, ну, буде просто виведено фактично в офшори, і важко буде сказати, що буде з цим підприємством, як буде жити місто з цим підприємством на території, на своїй території, яка буде логістика, які будуть наслідки, як буде потерпати, як це відіб'ється на комфорті проживання і на екології, і на здоров'я городян. Я хочу уточнити. Ось з того, що я озвучив, на концесію Херсонського порту претендують 4 компанії, серед них турецька, грузинсько-швейцарська і 2 українські. А у нас і вибір менше, і ну, не виглядають вони, принаймні, відомими, так? Ці компанії. Який з портів цікавіший? Зовсім не виглядає. Так, я і до того, що... Чи Херсонський порт дійсно цікавіший, ніж Херсонський порт? Херсонський ну, порт, я взагалі ну, не порівнюю його з нашим, тому що Херсонський порт, і це кажуть відомі і особи, люди, які мають досвід в цій сфері, що Херсонський порт, по-перше, він не може порівнюватися з Миколаївським за обсягами перевалки, він там в десятки разів менше. Може він цікавіший, тому що дешевше за нього просять? І він, менше. Ну... І він не має потенціалу для розвитку, тому що там ну, ну, такі об'єктивні обставини. Він безпосередньо територія міста. А, можливо, тому що він дешевше, тому і більше претендентів. А можливо, ну, розумієте, тут вже досужі, як кажуть, домисли можуть бути, чому Миколаївський порт лише один претендент. А можливо, це так і треба було. Можливо, ті казки про те, що стоїть 40 претендентів з 11 країн, це все ж таки для того, щоб обґрунтувати необхідність проведення конкурсу, а потім передати одній фірмі, яка сьогодні з'явилася. Ну, а коли саме подавалися? Запитань більше. Коли саме заявки подавалися, ви пам'ятаєте? Заявки подавалися, от завершення подачі заявок було в грудні, там, на початку грудня. Чи може це свідчити про зміну якусь настрою ну, інвесторів? Як, про зміну інвестиційного клімату після політичних змін? В соціальних мережах повідомив міністр, відповідаючи на мої запитання, міністр пан Владислав Криклій, що вимога, конкурсна вимога про те, що необхідно зберегти існуючу штатну кількість працівників, вона ну, відсторонила, відштовхнула багатьох, ну, я так вважаю, що всіх інвесторів, тому що то тільки вони хотіли, одна фірма. А потім побачили конкурсні вимоги і ну, це так зі слів, так обґрунтовує це пан міністр. Ну, на питання, чому, де ті 30-40 претендентів зі світовим ім'ям на порт Ольві? У нас одна хвилина. Тож таки, 17 грудня Владислав Криклій, міністр інфраструктури, наголосив, що наступний етап оцінка конкурсних пропозицій учасників та визначення переможців відбудеться 21 січня. Що ще плануєте зробити до цього терміну? Чи уточнити, чи почув президент, чи, можливо, ще якісь дії? Оце, ну, ну, питання дуже серйозне. Звісно, розумієте, все обмежується можливостями. Можливостями і, але необхідно не бути байдужими. Необхідно використовувати всі законні можливості, які є, для того, щоб достучатися, докричатися, і щоб ми були почуті. Тому що ну, в найгіршому випадку ми втратимо порт, і ми будемо потерпати від
діяльності незрозуміло кого, всі містяни, всі мешканці міста будуть сплачувати за ремонт інфраструктури, будуть дихати цим повітрям і не матимуть від діяльності цього порту і від заробітків, які будуть виходити в кудись там в офшори, ніякого зиску. Але, ну, а це нам, містянам, не потрібно. Дякую. На все добре. Едуарде, дякую всім, хто був з нами. Побачимось.